партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю, з вами Тернопільська погода і я її ведуча Ольга Гавдьо. За народним календарем 5 вересня відзначають День Святого Лупи. Саме цього дня погоду передбачали журавлі. Якщо вони на південь повернули, то зима буде рання. Якщо ж полетять низько, зима повинна бути теплою. Кружляють високо – холодною. А яку погоду прогнозують тернопільські синоптики, ми дізнаємось від тернополян. Доброго дня, мене звати Іра. Сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 5 вересня. По області – мінлива хмарність, без опадів, вітер північний, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10, вдень 16-21 градусів тепла. Всім привіт, мене звати Олександра. Прогноз погоди на 5 вересня. По місту. Мінлива хмарність, дощу не передбачають, вітер північний, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 17-19 градусів тепла. Також в народі вважали, якщо в цей день немає приморозків, то їх не буде весь місяць. Я ж вам бажаю побільше приємних прогнозів погоди. До наступних зустрічей на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.